за Польщу, як відносилися поляки, ви кажете, до українців. Uh-huh. Я би не сказала, що аж дуже. Uh-huh. Так. Хоч ми, може, того не відчували, ми, як би сказати, німецький рід. Uh-huh. Ми того не відчували. Добре жили, батьки з поляками добре жили. До нас на Святий Вечір, ту начальник Польщі, приходили до нас гості, ми до них приходили. А потім вже почалася війна, uh-huh. і тато та начальник Польщі попросили, вони їздять, був офіцер польський, в турку, ну, депешу якусь. Ну, автобусу не було, через верх треба було йти. Тато пішов з тим листом у турку, до того офіцера, військову частину. Вона, видно, може, знала, що там робилося, там якась під Петриком. Там дуже багато поляків вибили наших українців, які верталися з армії. То я пам'ятаю, ну, дуже багато попросили навіть уборень. Вона прибігала кожен раз і питалася, чи є тато. Ми казали, нема тата. А тато потім розказував, що віддав той лист і вже верхом не вертався, а дорогою. Якась фіра їхала, і він скоренько приїхав. Ну і що? Прийшли москалі. Прийшли москалі, люди якось бунтувалися, знаєте, при Польщі жили вільно. Не казав хлопи, а казав пане Добролію, поляк казав, то істина правда. Газдували, робили. Нормально було. Прийшли русські, щось почалося, ну ще пам'ятаю, дід каже, якийсь огонок буде, не знаю, що таке огонок, черга. Факт, що жида задусили в черги за хлібом. Uh-huh. І все, почалася якась суматоха така. Почалася вже війна